Доброго дня, до вас звертається мати трьох діток 7, 10, 13 років. До війни я працювала на молокозаводі по виготовленню сиру. Від держави допомоги не отримуємо, так як розповідають, що допомога йде переселенцям, які знов приїхали. Ми мешкаємо в місті Зміїв Харківської області Чугуївського району. З приходом війни наше життя перевернулося. Зараз роботу знайти майже неможливо. Діти навчаються на онлайн. Нашій родині потрібна допомога, тому що зараз прийшла зима. В оселі вже дуже холодно. Постійні перебої зі світлом. Буває, що і по два дні немає світла. В оселі немає газового опалення. Наша мрія – придбати генератор, адже без нього нам не впоратися. І придбання обігрівачів, адже наші вже зовсім старенькі. Я хочу, щоб швидше настав мир і злагода в Україні. Слава Україні! Нещодавно в нашу сім'ю вірвалася страшна трагедія. Єдиний мій родич, який був, загинув, захищаючи Україну. Інших родичів ми не маємо. Чоловіка немає. Я сирота. Благаю вас допомогти мені і моїм дітям. Дякуємо.